Фатальне зіткнення сталося серед білого дня на вулиці Героїв Сталінграду. Від отриманих травм молодик помер під час реанімаційних заходів у лікарні. 47-річний шофер «Газелі» твердить, дорога була порожньою, тож поворот ліворуч здійснював за правилами. Включив поворот, дивився в дзеркало, ззаді не було, впереді нікого не було. Почав поворот, впереді його не було. Я не знаю, як він на такій скорості їхав, що він, як він, де він взявся. Я вже закінчив, у мене в заднє колесо удар. Сумна ДТП мала своє продовження. У лікарні журналісти 9 каналу випадково зафільмували бійку між батьком загиблого та водієм «Газелі». Лінчувати водія напіввантажівки пригніченому горем чоловікові завадили працівники ДАІ. Нині за фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Ступінь провини усіх учасників ДТП мають встановити слідчі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.